Ганна Шевчук, староста села Райківці, розповідає, земельна ділянка у селі біля річки була пасовищем. Тепер її виділили під особисте селянське господарство 5 учасникам операції об'єднаних сил – 2 гектари кожному. Вони заключили договір з агрофірмою та здали землю в оренду. Для нашого села це дуже важлива земельна ділянка, через те, що на ній люди випасають худобу. Це звернулися жителі нашого села з такою заявою, що земельну ділянку оприскують гібрицидами. В 12 годин під'їхали трактори і почали бризкати. Якраз люди пасли череду. І от їхній дзвінок, ми приїхали сюди на поле. Дійсно, тут сильний був, якраз вітер був з цієї сторони, як з Андріковець, і вонь дуже була. Сьогодні ми поїхали, написали люди заяву. Заяву звернулися з тим, щоб це пасовище залишили для людей, для громади. Жителька села Райківці Раїса Фліс розповідає, у череді 17 корів, додає, була першою, хто з місцевих жителів бачила, як обробляли землю гербіцидами. Це було п'ятниця. Я пасла тоді череду і десь часов коло 12 заїхав трактор от з такими вілами. І почав бризкати, але я подумала, що поїде на поле. Дивлюся, ні, він розвернувся і пішов по березі берег кропити. Ми після обіду вже туди не гнали пасти, а пасли вже на другому березі, там маленькому, вузенькому, де нема худоби, де подітися, де напитися води. І запах, звісно, був. Прийшли ми на другий день, я пас черду після тютіраї. Приходимо, таблички, приганяємо таблички набити, запах конкретний, що неможливо навіть там на цім полі стояти. Хто набив тих табличок, хто їм розрішив туди їхати, бризкати. Наша один кусочок цього поля, і ми не маємо де пасти вже. А ми пасемо, ще моя мама там гуси казала пасла. А тут, видите, хазяї появилися, торг вже все в нас забрали. Цю землю. Чого нас не попередили, щоб ми, може, в той день не випускали худобу. Може, ми б її взагалі, ми то не маємо куди її вигнати в другий бік. Може, ми б її вдома тримали. 2 дні людей тошнить, голови болять, люди в'ялі. І могла б і худоба потравитися. Ніхто не попередив. Лариса Гуца вважає, військовослужбовці, котрим надали землю, використовувати її під особисте селянське господарство не будуть. Хай свою дитину він после туди воювати, і тоді цьому атовцю дасть, хай йому дадуть там землю. В цьому болоті там неможливо нічого ні посіяти, ні нічого. Це під пасовище, тільки це віками воно там було. Наразі ми намагаємося зв'язатися із представниками агрофірми, яка орендує землю. Ганна Шевчук додає, жителі Райківців звернулися з заявою на ім'я селищної голови Гвардійської ОТГ. Далі цю заяву подали на прокуратуру Хмельницької області. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.